Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні колеги, слава Україні! Це канал «Історичний вебінар», «Історико-вебінар», його ведучий, засновник Владислав Яценко, кандидат історичних наук. Ми продовжуємо запис історичних вебінарів, продовжуємо їх в часі повномасштабної московської наваги, яка розпочалася 24 лютого 2022 року, сьогодні 476 день, запис ведеться з Харкова. І нагадаю, що це вже триває повномасштабна війна 15,5 місяців, а в цьому це війна триває вже 9 років, розпочалася на 20 лютого 2014 року з атакою і захопленням москалями українського Криму. Метою цієї війни, як оголосив очільник Кремля, є знищення української державності і української ідентичності. Канал «Історичний вебінар», «Історико вебінар» був заснований 14 січня 2021 року як майданчик, на якому передбачалося запрошення істориків з тим, щоб вони презентували найновіші тенденції у висвітленні різноманітних аспектів України, Польщі, Білорусі, ну а також інших країн Центральної, Східної Європи та держав і країн світу, фахівців з історії яких нам би вдалося залучити до виступу на цьому каналі. Сьогодні ми будемо говорити про модерні часи і безпосередньо нашим сьогоднішнім гостем є професор Олександр Зайцев, доктор історичних наук, який репрезентує кафедру історії Українського католицького університету. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це українці в Сеймі та Сенаті Польщі 1922-1939, презентація монографії. І перш ніж ми перейдемо безпосередньо до висвітлення сьогоднішнього вебінара, я закликаю всіх, хто нас дивиться, в записі або безпосередньо присутні на вебінарі, підписуйтесь на канал «Історичний вебінар», «Історико вебінар» на YouTube. Ми будемо вам вдячні за вподобайки, підписку із дзвіночком, написання коментарів і поширення цього вебінару чи будь-якого іншого в соціальних мережах. Завжди в часі наших вебінарів ми дякуємо насамперед Збройним силам України, оскільки саме завдяки їхній звитязі у нас є можливість записувати ці вебінари і презентувати зустрічі з істориками. Зараз ви бачите слайд, на якому є заклик підтримки Збройних сил України і одночасно банківський рахунок Національного банку України, відкритий 25 лютого 2022 року для підтримки Збройних сил України. Рахунок цей є мультивалютним, він передбачає перерахування коштів на підтримку Збройних сил у гривні, доларі Сполучених Штатів, євро, британському фунті, австралійському, канадському доларі і польському злотому. Зараз ви бачите безпосередньо реквізити перерахунку в гривні, взяті зі сторінки Нацбанку. На самому прикінці вебінару мені буде задемонстрована сторінка Нацбанка повністю з інтернету, і ви пересвідчитеся, що там є інші реквізити, за рахунок яких можна підтримати Збройні Сили, з допомогою яких можна підтримати Збройні Сили. В часі вебінарів ми також просимо про підтримку конкретного спецпідрозділу ГУРМО України «Кракен». Це спецпідрозділ, який сформований був в Харкові в перший же день повномасштабної московської навали. Він, його засновниками були ветерани полку Азов, представники національного корпусу, і вже в часі повномасштабної війни до нього долучилося чимало добровольців. «Кракен» має свою сторінку у Фейсбуці, має свій телеграм-канал, де вони регулярно викладають відеозвіти про проведення ними бойових операцій. Ну, окрім того, як і всі військові, вони мають потреби. Найчастіше хлопці з Кракена оголошують збори на пересувні засоби, тобто авто, а також дрони. Тому ми звертаємося до всіх тих, хто нас дивиться. Зараз ви бачите розрахунковий рахунок благодійного фонду «Кракен». Будь ласка, підтримуйте наших спецпризначенців. Перекажіть прийнятну для вас грошову суму, яка буде ними перетворена на зброю чи засоби технічної переваги над ворогом, що в свою чергу будуть використані для знищення московських окупантів і наближення часу визволення українських земель під московської окупації в міжнародно визнаних кордонах України 1991 року. Ми звертаємося до всіх тих, хто нас дивиться. Якщо ви схвально оцінюєте роботу каналу «Історичний вебінар», «Історико вебінар», закликаємо вас долучитися до наших спонсорів і меценатів. Ми будемо вам вдячні за найменший переклад 10 гривень. Всі, хто жертвує нам кошти, ми згадуємо в спеціальних слайдах протягом місяця, коли записуємо вебінари з істориками, яких запрошуємо, і потім викладаємо їх на YouTube. Хочу одразу сказати, що ваші кошти йдуть насамперед на закупівлю інтернету і оплату Zoom для того, щоб можна було проводити вебінар.
Ну і ще раз закликаю, що підписуйтесь на історичний вебінар «Історика вебінар» на YouTube, історичний канал. Ми переходимо безпосередньо до теми нашої сьогоднішньої зустрічі. Шановний пане професоре, передаю вам слово. Дякую, добрий день усім. Отже, я спробую поширити екран. Так, сподіваюсь, видно мою презентацію, так? Так, видно. Дуже добре. Отже, почну з того, що, ну, почну, так би мовити, з передумов. Після закінчення війни за незалежність 17-21 років українці опинилися в складі чотирьох держав, і політично активні українці опинилися перед дилемою. Чи продовжувати боротьбу у підпіллі, в тому числі збройно, чи якоюсь мірою прийняти доконані факти і знову ж таки продовжувати боротьбу, але використовуючи ті більші чи менші легальні можливості, які надавали держави, між якими було поділено Україну. В тому числі однією з таких держав була Польща, якій дісталися західні українські землі, Галичина, Волинь, Полмщина, Полісся, Підляща. І якщо першим шляхом пішли ряд революційних організацій, в Західній Україні це була спершу Українська військова організація, потім утворилася Організація українських націоналістів, то другим шляхом пройшли більшість політичних партій, які діяли в Галичині ще з австрійських часів, а також рештки політичних партій Української Народної Республіки, які опинилися на Волині уже під польської влади. І якщо цей перший шлях, шлях збройної боротьби, шлях революційного підпілля в історичній пам'яті українців присутній, ми бачимо вулиці, названі іменами діячів УВО і ОУН, пам'ятні знаки і так далі, про це пишуть доволі багато, то другий шлях, хоча він певною мірою присутній в історіографії, хоча меншою мірою, ніж революційне підпілля, в історичній пам'яті українців присутній дуже мало. І, власне, це була одна з причин, яка спонукала мене написати цю книжку. Ви бачите її на ваших екранах. Вона називається «Українці в Сеймі та Сенаті Польщі. 22-39 рік». Тобто одна з цілей цієї книжки – привернути належну і дослідницьку увагу, і публічну увагу до цієї сторінки визвольного руху, яка була не менш важливою, ніж оцей підпільний революційний рух. А треба сказати, що, ну, існує такий певний стереотип, що Галичина була центром в першу чергу націоналістичного руху. Зрештою, я і сам доклався певною мірою до формування цього стереотипу своїми статтями і книжками. Я чимало про цей націоналістичний рух писав. Але правда полягає в тому, що легальна боротьба, в тому числі парламентська боротьба, мала далеко не менше вагу і привертала більшу увагу суспільності і більше впливала на ситуацію, ніж революційні акти українського підпілля. Ну і друга спонука, яка була важливою особисто для мене, щоб публікувати цю книжку, це в основу її покладено текст кандидатської дисертації, яку я захистив в далекому 1994 році. Я давно хотів її опублікувати. Ясна річ, з тих пір пройшло багато часу, і джерельна база змінилася, і багато написано на цю тему. Особливо в Польщі з'явилися нові важливі дослідження. І тому ця тема потребувала мене дуже серйозної роботи, дуже серйозної переробки, нових джерельних студій, знайомства з сучасною історіографією. Ну і врешті-решт, завдяки гранту, який я отримав від фонду «Повір у себе», подружжя Іванчиків, який надав мені Український католицький університет, я написав цю монографію, яка і видана минулого року видавництвом Українського католицького університету. В ній йдеться про Сейм і Сенат, про діяльність українців в Сеймі і Сенаті. Треба сказати, що левова частка матеріалу присвячена саме боротьбі українців у Сеймі, тому що Сенат в законодавчій системі Другої Речі Посполитої, як і сучасної Польської Республіки, мав другорядне значення.
основні закони, основна політична боротьба, все це зосереджувалось у Сеймі. Саме Сейм був головною ареною діяльності українських послів і сенаторів. Якщо говорити про літературу з цього приводу, то ще раз повторю, написано багато, особливо вже написано багато після того, як я захистив в 94-му році свою дисертацію. І треба сказати, що я мушу, треба віддати належне польським історикам, які зробили, я б сказав, головний внесок у дослідження цієї проблеми, з'явилися цілий ряд монографій. От одну їх, з них, якщо ви бачите, і мене теж хочу показати, це книжка Мирослава Шуміла «Українська репрезентація парламентарна в Сеймі і Сенаті РП 1928-1939 роки». Я вважаю, що це найкраще, що написано на цю тему, взагалі, усій історіографії. Що виправдовує появу моєї книжки, це те, що монографія Шуміла присвячена діяльності лише однієї, правда, головної української партії, Українського національно-демократичного об'єднання, і лише протягом 28-39 років. Я ж намагаюся в своїй книжці охопити цілість, тобто діяльність всіх українських партій протягом всього періоду, коли вони були представлені в Сеймі і Сенаті. Тобто з 1922 по 1939 рік. Отже, які основні сюжети представлені в цій книжці, я лише вибірково розглянув в цій презентації кілька тем. В першу чергу це вибори. У книзі доволі докладно описано всі 5 виборчих кампаній, які відбувалися в Другій Польській Республіці з 22 по 39 рік. Це вибори 22, 28, 30, 35 і 38 року. Із цих виборчих кампаній, мабуть, найважливішими були оці перші вибори. Вибори 1922 року, які я називаю першим квазі-плебісцитом. Чому квазі-плебісцит? Справа в тому, що станом на 1922 рік питання державної приналежності Галичини ще не було вирішене з точки зору міжнародного права. Тобто Польща зайняла ці землі в ході польсько-української війни, яку українці програли. Тим не менше, головним розпорядником цих земель юридично і далі залишалася країна Антанти, і політичний комітет Ліги Націй, яка щойно утворилася в 21-му році, навіть спеціально прийняв рішення, що Польща є тільки військовим окупантом цих земель, вирішення остаточної долі яких залежить від країн-переможців у Першій світовій війні. І таким чином, проводячи вибори в Польщі, в тому числі на цих землях, де Польща з юридичної точки зору була окупантом, польська держава намагалася проводити політику доконаних фактів і поставити і українців, і інше населення цих земель, євреїв, поляків, і міжнародну спільноту перед фактом, що ця земля належить Польщі, тут відбулися вибори, і таким чином ці вибори мали би показати, що місцеве населення приймає свою приналежність до польської держави. Ну і як справедливо пише польський історик Грзегорз Мотика, якби Польща не хотіла проводити справжнього плебісциту, тому що його би програла. І тому вибори мали стати таким замінником плебісциту. І про це відверто говорив на засіданні Кабінету міністрів тодішній польський прем'єр Юліан Новак. Він сказав, що у Східній Галичині вибори будуть родом плебісциту. А в своїх спогадах, уже через багато років після проведення цих виборів, він написав, ви цю цитату бачите, що особливо важливою справою було спокійне проведення виборів у Східній Галичині, Малопольщі. Якби вибори були там зірвані внаслідок терористичних заворушень, це могло б уже не тільки поставити під питання суверенітет Польщі над цією частиною держави, бо, власне, він вже був під питанням, а і так його підкопати, що в результаті могло б дійти до втрати цих територій. Тому вирішення цього питання було найважливішим, якщо не єдиним завданням кабінету. Тобто, взагалі, головне завдання, яке стояло перед польським урядом,
Це було проведення виборів, причому головну увагу уряд приділяв виборам у Східній Галичині. Ну і відповідно перед українськими політичними силами, які тоді перебували на такому напівлегальному становищі, але під вибори їх легалізували. Перед цими силами знову постала дилема, чи брати участь у цих виборів і таким чином де-факто визнати приналежність до польської держави, а кожен кандидат у посли мав підписати декларацію про визнання польського громадянства, чи бойкотувати їх. І спершу частина політичних діячів краю, зокрема лідери двох найбільших українських партій, Української народної трудової партії, Української радикальної партії, схилялися до участі в виборах. Але не для того, щоб піти в польський парламент і виконувати обов'язки послів і сенаторів. А план, який вони пропонували, був такий. Обрати якомога чисельніше представництво від західноукраїнських земель. Після цього зібратися не у Варшаві, або у Львові, або за кордоном. Оголосити себе західноукраїнською конституантою, оголосити про невизнання приналежності цих земель до Польщі і таким чином утворити такий парламент для західноукраїнських земель. Я припускаю, що перед очима у них стояв ірландський приклад. Тобто це був ірландський варіант. За кілька років перед тим якраз аналогічні події відбулися в Ірландії, яка тоді була частиною Об'єднаного Королівства, Великої Британії і Ірландії. Відбулися вибори, в яких ірландські політичні партії під проводом партії Sinn Féin взяли участь, але замість того, щоб їхати до Лондона, вони зібралися в Дубліні, оголосили себе ірландським парламентом, проголосили незалежність, і після цього почалася війна за незалежність Ірландії, яка закінчилася спершу визнанням автономії Ірландії, потім ця автономія розширилась, Ірландія стала домініоном і врешті-решт стала незалежною державою. І такий шлях пропонували лідери деяких політичних сил в Західній Україні. Однак Євген Петрушевич, який був головою Української національної ради, колишнім диктатором Західноукраїнської Народної Республіки, і уряд якого і далі визнавали своїм керівним центром політичної партії Східної Галичини, на цю пропозицію не пристав. І замість того переконав політичних лідерів Західної України оголосити бойкот виборів. Чому він прийняв таке рішення? Я припускаю, що міркування його були такі. Для того, щоб піти ірландським варіантом, ірландським шляхом, потрібно було, по-перше, мати революційну ситуацію, яка була в Ірландії, якої не було в Східній Галичині, де населення було стомлене довгими війнами і не готове підніматися на збройну боротьбу. А друге, потрібно було мати таку організацію, як Sinn Féin, достатньо дисципліновану, достатньо рішучу, революційну. Ну, треба сказати, ані Українська народно-трудова партія, ані Українська радикальна партія не мали таких характеристик, як Sinn Féin. І зважаючи на це, Петрушевич вважав, що найкраща тактика – це бойкот. І уряд Петрушевича закликав до бойкоту польських виборів, і цей заклик до бойкоту підтримали всі основні українські політичні партії Галичини, підтримали в тому числі і ліві москвофіли, і підтримала частина комуністів. Комуністична партія Східної Галичини щойно утворена розкололася. Одна частина пішла на вибори разом з польськими комуністами, інша частина, так звані васильківці, теж приєдналися до бойкоту виборів. Ну і одним із засобів цього бойкоту був терор, яким займалася переважно теж недавно утворена українська військова організація, яку щойно перед тим очолив полковник Євген Коновалець. Головне вістре терору було спрямоване проти так званих хліборобів. Хліборобами за назвою стрийської групи називали кілька угодових груп, які були утворені з інспірації при фінансуванні польського уряду, які погодились взяти участь у виборах і таким чином мали створювати видимість участі
українців у виборах в Східній Галичині. До тих хліборобів присилали листи з погрозами і смертними виборами, вироками, нападали на них, а кількох кандидатів у посли та агітаторів убили бойовики УВО. І особливо широкий розголос викликало вбивство поета Сидора Твердохліба, колишнього учасника «Молодої музи», доволі відомого поета, письменника, якого застрелили в Кам'янці-Струмилові 15 жовтня 22-го. Ну і тут ви бачите ілюстрацію з ілюстрованого журналу «Новощі ілюстрували», де якраз показано цей терор український в Сходній Малопольщі. Чим закінчилися ці вибори і на чию користь виявилися їхні результати? Ну, ця карта показує наочно бойкот виборів. Ви бачите, що найбільша виборча фреквенція була на етнічних польських землях, особливо у західних воєводствах, де теж вибори були квазі-плебісцитом, і де треба було показати, що от ці землі належать не на Німеччині, а є польськими землями. Тоді як в правому нижньому куті ви бачите суцільну білу пляму, а це якраз і є Східна Галичина, виборчі округи Східної Галичини, де і на виборах до Сейму, і на виборах до Сенату проголосувало трохи більше 30% населення. Тобто це свідчить про те, що абсолютна більшість українців утрималася від участі у виборах. Тим не менше розрахунок Петрушевича на те, що бойкот виборів спонукає держави Антанти визнати незалежність Східної Галичини і заперечити права Польщі на ці землі, не справдився. Тому що, по суті, для Антанти важило те, що вибори відбулися, польська держава продемонструвала свою спроможність утримувати на цих землях порядок, частина населення взяла участь у цих виборах, і якихось більших заворушень, крім убивства кількох кандидатів у посли, кількох агітаторів, а також рейдів невеличких партизанських загонів, не відбулося. І в результаті, як відомо, в березні 1923 року, тобто невдовзі після виборів, Антанта, точніше Рада амбасадорів, так звана, представників чотирьох держав Антанти, визнала східний кордон Польщі, в тому числі визнала приналежність Галичини до польської держави. Тобто, з точки зору українців, це була поразка. Ну і якщо почитати спогади того ж таки Юліана Новака, то з них видно, що найбільше він боявся того сценарію, який перед виборами пропонували лідери Народно-трудової радикальної партії. І коли, пише Новак, він почув, що Петрушевич оголосив бойкот, він зіткнув полегшення. Таким чином, результати виборів були неоднозначними. З одного боку, вони нібито зірвали намір польської влади показати, створити таку видимість добровільного приєднання краю. З другого боку, вони не виправдали сподівань тих українських політиків, які робили ставку на бойкот. Антанта визнала приналежність Східної Галичини до Польщі. І при цьому українці Східної Галичини втратили можливість бути представленими в Сеймі і Сенаті Польщі. Інша ситуація була на північно-західних українських землях, на Волині, Холмщині, Підлящі і Поліссі, які, приналежність яких до Польщі не викликала сумніву з точки зору міжнародного права, оскільки вона була закріплена Ризьким миром з радянськими республіками, Радянською Росією, Радянською Україною, а ще перед тим була закріплена Варшавським договором між Польщею і урядом Української Народної Республіки, який заклав основу Союзу Пілсудський Петлюра. Тому українці цих земель взяли участь у виборах, взяли участь солідарно, причому увійшли вони до блоку національних меншин спільно з єврейськими, німецькими, білоруськими і російськими організаціями. І цей блок національних меншин винятково успішно виступив на північно-західних українських землях. Достатньо сказати, що ні один поляк не був обраний від Волині. І навіть на Холмщині
блок національних меншин мав великий успіх. В результаті, саме в результаті виборів на цих північно-західних українських землях сформувалася перша українська парламентарна репрезентація, яка налічувала 25 послів і 6 сенаторів, і постер з портретами цих парламентарів ви бачите зараз на слайді. Вона діяла протягом першої каденції Сейму Другої Польської Республіки з 22 по 27 рік. І пройшла вона на своєму шляху досить помітну політичну еволюцію. Починала ця українська парламентарна репрезентація з того, що сподівалася знайти якийсь компроміс із польським урядом. І її очолював Антін Васильчук, політичний діяч із Холмщини, який був прихильником польсько-українського компромісу. Він зустрічався з прем'єром Польщі Владиславом Сікорським. Сікорський пообіцяв йому ряд поступок. Ну і в результаті спершу українська парламентарна репрезентація виступала з такими доволі примирливими промовами. Вона заявляла про те, що нашим ідеалом є незалежна українська держава. Але рахуючись фактичним станом речей, ми готові співпрацювати з польською державою при умові, що вона буде перебудована в такий спосіб, що кожна національна меншина, в тому числі українці, дістане в ній право вирішувати свою власну долю. Пізніше було уточнено, що йдеться про територіальну автономію всіх земель у складі Речі Посполитої. Ну і після переговорів з Владиславом Сикорським українська парламентарна репрезентація навіть проголосувала за урядовий бюджет, тобто підтримала уряд Польської Республіки. Але дуже скоро надії на співпрацю з польською державою розвіялися. Уряд Сікорського, хоча й зробив деякі обмежені поступки українцям, але в цілому провадив політику арештів українських діячів. Він готовий був співпрацювати лише з суто угодовськими групами, тобто які стояли на позиціях польської державності і не заявляли ніяких державницьких незалежницьких аспірацій. Ну і не тільки уряд. Навіть польські ліві і центристські сили, на співпрацю з якими розраховувала українська парламентарна репрезентація, а вона складалася переважно з українських соціалістів, теж не підтримали українців у найважливішій для українців земельній справі, проголосувавши за кредит для польських осадників, колоністів, яких польська держава скеровувала на ці південні західні землі, надавала там їм землі, що викликало обурення місцевих українських селян. І все це привело до того, що в 23-му році, невдовзі ж якраз після того, як Рада амбасадорів визнала приналежність Східної Галичини до Польщі, що теж викликало величезне обурення, українська парламентарна репрезентація проголосувала в числі інших опозиційних партій проти уряду Владислава Сикорського, який після цього змушений був подати у відставку, не тому, що українська парламентарна репрезентація проголосувала, а тому, що більшість парламенту була на той час проти уряду. І з тих пір, і аж до 1935 року, коли почалась політика так званої нормалізації, ці українські парламентарні репрезентації перебували в опозиції дедалі жорсткішій до польських урядів. Антін Васильчук подав у відставку, а новий голова української парламентарної репрезентації, Саміло Підгірський, своє кредо сформулював так. Ми йдемо з ким завгодно, хоч з чортом, аби не з Польщею. От цікаво, хто був тим чортом, кого мав на увазі Саміло Підгірський. Я гадаю, що він мав на увазі більшовиків. І як показали подальші події, значна частина українців, в тому числі членів української парламентарної презентації, дедалі більше в цій ситуації схилялася до співпраці з більшовиками, з Українською Соціалістичною Радянською Республікою, яку вважали або ж українською державою, або принаймні зародком цієї української держави. Одні це робили щиро, як та частина українських парламентарів, яка об'єдналася з польськими комуністами, творила комуністичну посольську фракцію, або пізніше інша частина пішла, утворила партію Сільроб разом з лівими москофілами з Галичини.
Інша частина ставилася до більшовиків, як от Саміло Підгірський, як до чорта, але це був той чорт, з яким краще співпрацювати цим чортом, ніж з польською державою, яку розглядали як окупанта. Певні надії породив переворот маршала Пілсудського у травні 1926 року. Пілсудський мав репутацію приятеля українців, оскільки всі пам'ятали, що він разом з Петлюрою воював проти більшовиків, польські війська разом з військами УНР ходили на Київ, ну і хоча закінчилося це укладанням Ризького миру, яким Пілсудський уступив Україну більшовикам, більшу частину України, а іншу частину забрав собі, тим не менше оця репутація приятеля українців за ним зберігалася. І деякий час, як згадує журналіст Іван Кедрин, справжнє прізвище Рудницький, який був парламентським кореспондентом газети «Діло», українська парламентарна репрезентація мала клопіт. А от що робити, якщо справді нова влада почне вносити законопроекти, які сприятимуть українцям, підтримувати чи ні? Ну, але, пише той таки Кедрин Рудницький, збереження попередньої політики польських урядів, попередньої антиукраїнської політики, позбавило українську парламентарну репрезентацію клопотів. Їм не довелося стояти перед дилемою, тому що політика була та сама. А посол український Сергій Козицький, виступаючи з сеймової трибуни невдовзі після перевороту Пілсудського, він говорив, що переворот показав, що Польща має щодо українців тільки дві політики. Або буде смажити нас на великому вогні, або помаленьку. От влада Пілсудського смажила українців на помаленьку, на відміну від влади польських націонал-демократів, яка намагалася смажити їх на великого. Щодо стосунків Пілсудського з парламентом, то його добре ілюструє карикатура, яку ви бачите. Там зображений Пілсудський з батогом, перед ним у зігнутих позах посли польського сейму, і Пілсудський говорить: я дуже люблю працювати з вами у згоді і нічим не затьмареній приязні. Тобто після 26-го року, якщо перед тим була Польща була парламентською республікою, то тут це ще не була повна диктатура, вона поступово ставала диктатурою, але влада вже домінувала над парламентом, і парламент поступово відступав на задній план у політичній системі Польщі. Вибори 28-го року – це другий квазі-плебісцит. Чому другий квазі-плебісцит? Тому що уперше в цих виборах брали участь галицькі українці, більшість галицьких українців, яким вже не було сенсу бойкотувати вибори. І таким чином вибори мали показати, підтримує населення цієї території перебування в польській державі чи ні. І якщо ми почитаємо заяви двох газет, це «Слово польське», львівська газета польських ендеків, націонал-демократів, фактично польських націоналістів, і заяву української газети «Діло», ми бачимо, що обидві ці газети називають вибори плебісцитом, але вкладають цей плебісцит різний зміст. На думку польської газети, вибори мали показати, що збереження стану посідання і вирішальну ліквідацію українського сепаратизму, сильніше пов'язання цієї щедро зрошеної кров'ю героїв землі з матір'ю, тобто з Польщею. Тоді, як з точки зору української газети «Діло», вибори мали показати, що польські твердження про мішану окраїнну територію не відповідають дійсності, що це є українська територія, і господарем на ній повинен бути український народ. Ці вибори були доволі успішними для України. Ну, достатньо сказати, що саме після них утворилася найбільша в історії Другої Польської Республіки українське парламентське представництво. Всього це було 46 послів, 11 сенаторів. Більше ніколи не вдавалося обрати. Правда, після додаткових виборів на Волині в 30-му році ця кількість ще зросла, ну, але там обрані посли і сенатори просто не встигли прийняти посольську присягу, бо сейм і сенат були розпущені. Однак успіх міг би бути ще більшим, якби не дуже глибокий розкол між українськими партіями.
Створити українського блоку не вдалося, оскільки були дуже серйозні протиріччя між двома найбільшими українськими партіями, це Українське національне демократичне об'єднання і Українська соціалістична радикальна партія. І навіть в лівих силах був серйозний розкол. Якраз тоді розкололася комуністична партія Західної України, слідом за ним розколовся Сельроб, легальна партія, яка працювала під керівництвом комуністів. І оці от різні комуністичні і прокомуністичні сили не стільки боролися з польською державою, оскільки боролися між собою. Ну і тут ви бачите карикатуру на Сельроб перед вибором. Бачите, що тут карикатура натякає, що Сельроб виріс із галицького москвофільства, потім прийняв нібито якусь українську орієнтацію, а от перед самими виборами почалася боротьба в самому Сельробі між тими, хто орієнтувався на Харків, тобто на тодішню столицю Української СРР, і тими, хто орієнтувався на Москву. Таким чином, в українському таборі вибори стали боротьбою всіх проти всіх, тому що ну, навіть часом доходило до образ, до поливання брудом, і кожна політична партія закликала виборців голосувати тільки за неї. Тим не менше, повторюю, це був успіх, і в результаті сформувалося найбільше за всю історію українське парламентське представництво, причому найбільший український клуб, який, власне, називався українською парламентарною репрезентацією, утворила партія Українське національно-демократичне об'єднання. От з 1928 року уже парламент засідав у новому приміщенні, яке і по сьогоднішній день залишається будинком Сейму Польської Республіки. Ну і про позицію українських парламентарів можна судити із цієї цитати. Вона належить Дмитрові Левицькому, лідеру Українського національного демократичного об'єднання і заодно української парламентарної репрезентації, який заявив Сеймовій трибуні: найвищим святим і непорушним ідеалом нашим є незалежна соборна українська національна держава на всіх українських землях. Тому всі міжнародні акти, якими споконвічні українські землі передано Польщі, які придушують право української нації на самовизначення, вважаємо де юре неправомочними, а вступаючи до польських законодавчих палат, будемо і цим шляхом змагати до здійснення найвищого права української нації. І відповідно до цієї заяви переважна частина всієї парламентської діяльності українців, тобто законопроекти, які вони вносили, їхні промови, їхні запити, вони мали в основному такий демонстраційний характер. Тобто українські парламентарі не стільки розраховували добитися якихось справжніх поступів для українців, скільки використовували сеймову трибуну для заяв про боротьбу української нації за незалежність, за соборність. А оскільки парламентські промови і всі парламентські документи не підлягали цензурі, то це давало великі можливості для пропаганди і агітації, якими і користувалися українські посли і сенатори. На цьому шляху українська парламентарна репрезентація співпрацювала з українським підпіллям. Уже у 28-му році відбулася зустріч представників української парламентарної репрезентації з проводом українських націоналістів на чолі з Євгеном Коновальцем, це ще було до утворення ОУД, але вже існував провід українських націоналістів, на якому було домовлено про співпрацю. Щоправда, відразу виникли розбіжності, оскільки і УНДО, і провід українських націоналістів, по суті, претендували на роль лідера, відводячи партнеру підпорядкованого. І, зокрема, провід українських націоналістів пропонував УНДО відмовитись від міжнародної діяльності, залишивши її проводи українських націоналістів, і зосередитись тільки на внутрішніх проблемах України. На цьому шляху угоди не було досягнуто. Ну, але було домовлено про співпрацю, про зв'язки із зв'язковими між українською парламентарною репрезентацією і проводом українських націоналістів стало двоє людей. Уже згаданий мною журналіст Іван Кедрин-Рудницький і Дмитро Палієв, який був одночасно і членом української військової організації і послом до Сейму. Щоправда, ця співпраця тривала недовго і дуже скоро почалися тертя, про що я скажу трошки пізніше.
Ця українська парламентарна репрезентація була найефективнішою, і її діяльність була найактивнішою, ну, але це була майже найкоротша, тому що найкоротша була інша, остання остання сесія парламенту. Замість 5 років цей парламент засідав менше 3. І внаслідок упертої боротьби між владою, очоленою Пілсудським, і опозицією, так званим блоком центролів, врешті-решт Пілсудський прийняв рішення розпустити парламент і оголосити нові вибори. І ці нові вибори увійшли до історії під назвою Брестські або Берестейські вибори. І ви бачите тут карикатуру з одної з польських газет, де написано з циклу «Наймодніші польські оздоровниці» Берестя над Бугом. І зображено на цій карикатурі Брестська фортеця, яка тоді слугувала тюрмою, і куди було кинуто якраз перед виборами представників польської опозиції. В Східній Галичині вибори ознаменувалися сумнозвісною пацифікацією. Чому було проведено цю пацифікацію? Ну, тут є різні версії, і в літературі дуже часто пацифікацію 1930 року пов'язують із так званою саботажною акцією УВО-ОУН. Мовляв, ну, як пише, наприклад, колега Микола Посівнич, ОУН провела добре сплановану і організовану саботажну акцію. Тобто вона полягала в тому, що підпалювали скирти сіна польських колоністів, руйнували в інший спосіб їхнє майно, різали лінії електропередачі і так далі. Така була саботажна кампанія. Ну і є різні припущення, чому це було. Ну, наприклад, уже згаданий мною Мірослав Шуміло у своїй книжці «Українська парламентарна репрезентація», він викладає таку версію, що стало відомо про переговори частини української парламентарної репрезентації з владою, а такі розмови, не переговори, а розмови справді відбувалися. І щоб зірвати можливу польсько-українську угоду, ОУН вирішила організувати цю саботажну кампанію. Інші автори говорять про німецьку інспірацію, що це було зроблено для того, щоб показати німцям, які і спонукати їх фінансувати українське підпілля, що підпілля активно діє. Але вся справа в тому, що насправді не було ніякої організованої УВО і ОУН саботажної акції, хоча ця версія дуже сильно утвердилася в історичній літературі. Дослідження і Романа Висоцького, і Романа Скакуна, і мої власні показують, що картина була зовсім інша. Перші саботажі без відома і без дозволу керівництва УВО і ОУН організували керівники так званого юнацтва ОУН, яке на юнакам так званим на канікули поставили домашнє завдання – використати навички, набуті під час вишколу, користування запальними матеріалами на практиці. І ці кілька підпалених скит стали іскрою, яка розпалила стихію. Справа в тому, що стосунки між українськими селянами і поляками – були дуже напруженими, і далі оцей рух розгортався стихійно. І документи для внутрішнього вжитку ОУН показують, що автор одного з таких документів пише, що не можна це вважати вдалим для нас, тому що навіть уже коли рух почався, ОУН не зуміла накинути цьому руху і своє керівництво, і свою програму. Але, пише автор цього реферату, дурак щастя імеє, так і написав. І українській революції прийшла на допомогу ще більша глупота поляків, які, як відомо з виборчих мотивів, організували пацифікацію. Тобто автор документу мав на увазі, що організувавши пацифікацію українського села, поляки зіграли на руку ОУН, оскільки викликали таке обурення, особливо серед молодих українських селян, що молоді українські селяни масово почали вступати в українське підпілля для того, щоб боротися з польською владою. Таким чином, оця от міф про організовану саботажну кампанію, він виявився вигідним і для ОУН, яка на цьому заробила політичний капітал, і для польської влади, для якої це був привід розпочати акцію, де колективну відповідальність за дії оцих підпалювачів
понесло все українське село. Ну і в результаті виборів, проведених у такій ситуації, ясна річ, українське парламентське представництво дуже серйозно скоротилося, там уже зовсім не було лівих сил, а представництво УНДО і Української соціалістичної парламентарної репрезентації стало значно менше. Ну і ось ця кампанія поклала початок дуже серйозному конфлікту між УНДО і ОУН. Якщо раніше вони все-таки застосовували так звану дворейку політику, то тепер їхні шляхи розійшлися, тому що легальні партії засудили саботажі тоді, як УВО і УН взяли на себе за них відповідальність. Ну і далі ці відносини поглиблювались, конфлікт поглиблювався, і прийшло до остаточного розриву у 34-му році, коли головою краєвої екзекутиви ОУН був Степан Бандера, і коли було організовані найгучніші терористичні акції. Це вбивство міністра Піратського. І акція, яка особливо обурила легальну українську громадськість і митрополита Шептицького, і керівників політичних партій, це убивство директора української гімназії у Львові Івана Вабія. Після цього стосунки були порвані, і УНДО вже з парламентської трибуни засудило терористичну діяльність. Пізніше теж були якісь спроби контактів, але стосунки не налагодились уже аж до 1939-го. Ну і для того, щоб не забирати ваш час, а залишити якийсь час все-таки на запитання і відповіді, я лише так штрих-пунктиром ще про якісь сюжети йдеться в цій книжці. Йдеться про численні проекти автономії, які вносилися в парламенті, спершу від польських соціалістів, автономії для українських земель, і ви бачите карикатуру на цей проєкт від польських соціалістів, а потім і від самих українців, які з 35-го року, започаткувавши політику нормалізації, теж висували вимогу автономії українських земель. Отже, цей сюжет розглядається в книжці, якими були ці проєкти, чому вони не були прийняті, що ними хотіли сказати польські соціалісти, що хотіли сказати українці і так далі. Далі розглядається діяльність українських парламентарів на міжнародній арені. Зокрема, з вимогами засудити пацифікацію Польщі від Ліги Націй, що закінчилося невдачею, з вимогами засудити радянський голодомор на українських землях. Ну, от на цьому шаржі ви бачите зустріч Мілени Рудницької, української посолки і лідерки Союзу України з Беніто Мусоліні, але також відбувалися зустрічі з іншими державами. Далі розглядається нова ситуація, яка виникла внаслідок двох подій. Це Голодомор в радянській Україні, який повністю вже перекреслив всякі радянофільські ілюзії і показав, що Радянський Союз є найбільшим ворогом. То штовхало деяких українських парламентарів до пошуку компромісу з Польщею і прихід гітлерівців до влади в нацистській Німеччині. Ну і от політика репрезентації, як один з наслідків цих подій, коли Василь Мудрий, новий голова УПР, який замінив українську парламентарну репрезентацію, який замінив Дмитра Левицького, зробив ставку на компроміс із Польщею на певних умовах, причому головною умовою, яку висували, була територіальна автономія. І ця політика нормалізації тривала з 1935 по 1938 рік, і, повторюю, закінчилося повним провалом. Чому закінчилося повним провалом? Тому що ані польська держава не збажала йти на справжні великі поступки українців, а з 37-го року там просто відбувся поворот у національній політиці до дальшого ущемлення національних меншин і зміцнення польськості на кресах, так називалася політика. Ані українські політичні сили, крім УНДО, не бажали йти на цей компроміс. Вважали, що компроміс, який уклало УНДО, є гнилим компромісом, і з цим треба боротися. Ну і останніми виборами, які відбулися в польській державі, були вибори 1938 року. Бачите, на цій карикатурі тодішній прем'єр-міністр Феліціан Славой-Складовський закликає до участі в виборах, і виборці, які представляють різні регіони Польщі, дружно біжать до виборчої урни. Ну і якщо ви придивитесь уважно, то за виборчою урною ви бачите такого карикатурного українця з довгими вусами
і в шапці, оскільки УНДО і далі дотримувалося прийнятої з урядом виборчої угоди і брала участь у цих виборів. Ну і останній сюжет, який розглядається в книжці, це вже долі українських парламентарів після 39-го. І тут ви бачите величезну стіну в сучасному польському сеймі, де написані імена всіх послів і сенаторів, які загинули в роки Другої світової війни, в тому числі ряд імен українців. Тільки якщо більшість польських послів і сенаторів загинули від рук нацистів, то більшість українців, тут ви, наприклад, бачите імена Володимира Цилевича, Сергія Хруцького, вони загинули від рук більшовиків. І коротко про їхні долі повідомляється в кінці цієї книжки. Ну і підсумки. Деякі підсумки із тих, які я підводжу в цій книжці. По-перше, слід констатувати, що українці в польській державі мали принаймні одну перевагу перед українцями в радянській державі. Вони могли легально протестувати, могли легально боротися за свої права, в тому числі використовуючи парламент. Радянські громадяни були цього повністю позбавлені. Єдине, що вони могли, це дякувати партії Сталіну за їхнє щасливе життя. Про якусь легальну боротьбу там не йшлося. Далі. 129 українців, які в сумі посідали 137 посольських та 36 сенаторських мандатів, це за всю історію Сейму Другої Польської Республіки, сформували фактично політичну еліту української спільноти. Правда, ця еліта не мала доступу до державних посад, тобто це була така квазі-еліта, але для української спільноти в Польщі саме ці люди розглядалися як їхня політична еліта. Те, що я вже сказав, що більша частина парламентської діяльності українців, от для Галичини, за винятком цього короткого періоду 35-38 років, мала демонстративний характер. Тобто вона була покликана не стільки добитися там якихось поступок від польської держави на користь українців, скільки продемонструвати, в тому числі на світовій арені, прагнення українців до незалежної і соборної української держави. І тут парламентська трибуна виступала як інструмент боротьби. Ну і нарешті, досвід діяльності українських партій у Сеймі і Сенаті все ж таки був важливим, але продемонстрував неможливість вирішити українське питання в Польщі парламентським шляхом. Теоретично можливість була тільки одна – вирішити це питання. Якби українці визнали себе лояльними громадянами Польщі, відмовились від незалежницьких і соборницьких аспірацій, ну тоді можна було сподіватися на компроміс. Або ще більш неймовірний випадок, коли би польський парламент добровільно проголосував за надання українцям права на самовизначення, ну, але таку можливість навіть і розглядати не доводилося. Оскільки українці в цей час уже, значна частина з них, відчували себе українською нацією і прагнули жити в самостійній державі, ну, то про якесь вирішення українського питання парламентським шляхом не могло бути їм. Тим не менше, цей досвід мав величезне значення, оскільки він підтримував традицію демократії в українській спільноті, причому в умовах, коли не тільки Радянський Союз, а й значна частина Європи схилялися дедалі більше до авторитаризму і тоталітаризму. І це було дуже важливо. Ну і не випадково, коли в Україні вже в часи Горбачовської перебудови відроджувалась, почала відроджуватися демократія. Саме от західні області України, які мали цю пам'ять, вони, мабуть, були першими в відродженні якихось демократичних традицій. Ну і крім того, це був внесок, український внесок і в історію польського парламентаризму. На цьому я буду закінчувати. Запрошую читати мою книжку і очікую ваших запитань. Дякую. Дякую. Дуже дякую, шановний пане професоре. І тепер я запрошую всіх, хто долучився до нас сьогодні на вебінарі, до постановки питань. Для того, щоб поставити питання, я прошу скористатися опцією піднятої руки в Zoom. В разі, якщо у вас є проблема із відеосигналом, ви можете написати до чата питання. Я його зачитаю, пан професор надасть на нього відповідь. Ну, і якщо припустити таке, що хтось із поважного товариства, що до нас приєдналося, не знає, як користатися опцією піднятої руки в Zoom,
Прошу зголоситися, повідомити Голову, що у вас є питання, і вам буде надана можливість його поставити. Будь ласка, чекаємо на постановку питань. Пане Олександре, я прошу закрити тепер презентацію, зробити стоп-шер, щоб ми повернулися в такий режим, скажімо так, телевізійний. От. Олег розіграє, хочу поставити питання чи висловити коментар. Будь ласка, шановний пане Олеже. Дякую, дякую. А я зупинив стоп-шер чи не зробив? Ні. Ні, так. Так, а як це зробити? Може так? Я не вмію це зробити. Може, ви мені допоможете, пане Владиславе? Чудово. Так, прошу. Будь ласка. Дякую, пане Владиславе, за надане слово. От, дякую пану Олександру за гарну презентацію книги. От, скажу, що я вже був на презентації, так, але наочній, безпосередньо в Українському католицькому університеті. Але за браком часу, звісно, не міг поставити усі питання, які мене цікавили. От. І тому скористався нагодою теж сьогодні побувати на презентації і задати кілька питань. От, насамперед хотів запитати, як складалися відносини між парламентарями-волинянами і парламентарями-галичанами у польському парламенті? Тобто, чи ми можемо простежити, скажімо, певні регіоналізми Волинь і Галичина на прикладі парламенту польської держави. Чи була конфронтація, чи навпаки співпраця, чи там якісь певні ситуаційні об'єднання. От. Тобто питання, як галичани радили собі з волинянами і навпаки, як волиняни радили з галичанами у міжвоєнному польському парламенті. От. Це перше питання. Друге питання. Ну, ви вже частково відповіли, от коли, теж цікава річ, коли остаточно, скажімо, відбувається таке розвінчення тих радянських ідей серед українських парламентарів, тобто от 20-ті роки, так, захоплення лівими ідеями, от, ви згадували Голодомор, так, чи остаточно після Голодомору, чи можливо, трошки раніше можна простежити вже от, не орієнтацію на Радянський Союз. Ну і останнє питання, воно не зовсім по темі, адже парламентська діяльність починається 22-го року, от, а таке ще питання, ширший контекст, от створення і нестворення держави. Та? От чому, на вашу думку, не вдалося українцям створити державу після визвольних змагань 1721 року? Адже от польський парламентаризм і український в польському парламентаризмі – це вже як відсутність власної держави, та? Тобто вони в іншій державі. От, чому? Тому що дійсно Перша світова війна, розпад імперії, якби шанс для всіх, але комусь вдалося, так, після Першої світової війни створити власну державу. А окремі, скажімо, нації не створили. От розумію, що не зовсім в тему останнє питання, але оцей парламентаризм мене до цього спонукнув. Дякую. Дякую. Відповідаю на ваші питання. Відносини між галичанами і волинянами в польському парламенті складалися по-різному, але здебільшого було доволі складно. Якщо ми говоримо про 22-27 рік, то Галичину в парламенті представляли лише 5 так званих хліборобів, тобто угодовців, яких мало хто вважав представниками на чолі зі священником Миколою Ількевим, яких мало хто вважав представниками, справжніми представниками українців Галичини, до яких ставились презирливо. Ну і відповідно таке було ставлення і волинян, і холмщаків, які засідали в польському парламенті, до тих нібито представників українців Галичини, які насправді були ставленниками польської влади. Але далі відбувається прорив Сокальського кордону, причому одночасно його проривають УНДО і комуністи. Комуністи створюють сільроб, який був об'єднанням Галицької партії Народної волі і Холмсько-Волинського сельсоюзу, який мав своє представництво в парламенті, а УНДО залучає на свій бік
кількох послів і сенаторів української парламентарної репрезентації. Отут починається активна співпраця між політичними силами Галичини і політичними силами Волині. І вона триває і в 28-30 році з тією різницею, що на цей раз українцям північно-західно-українських земель уже не вдалося добитися такого успіху, як в 22-му році. Представництво зменшилося. Тим не менше, там були представники від УНДО обрані в парламенті, а особливо там великий успіх мав Сельроб. Ну, але Сельроб розколовся на правицю і лівицю. Тим не менше, були представники від Волині, які співпрацювали з представниками від Галичини. І нове явище з'являються обрані від Волині члени безпартійної блоку співпраці з урядом. Тобто ті, які йшли на угоду з польською владою, але вже не в Галичині і на Волині. А вже починаючи з 30-го року починається дуже різке розмежування. Тому що після 30-го року українцям вже не вдалося обрати від Волині і від Комщини взагалі нікого, від Волині не вдалося обрати опозиційних депутатів. На Волині в цей час розгортається так званий волинський експеримент воєводи Юзевського. З його інспірації, з його підтримки створене проурядове волинське українське об'єднання, яке, по суті, монополізувало політичну діяльність на Волині серед української спільноти. І саме волинське українське об'єднання формує парламентарну репрезентацію Волині, лояльну до польської влади. Відповідно, існує постійний конфлікт, який тривав аж до 39-го року між українською парламентарною репрезентацією, яка представляла Галичину, де домінувало УНДО, і українською парламентарною репрезентацією Волині, яка включала кількох членів Волинського українського об'єднання. І навіть незважаючи на те, що УНДО в 35-му році розпочала політику нормалізації, теж пішла на угоду з польським урядом, тим не менше вони завжди підкреслювали, що наша угода все-таки будується на принциповій політиці, а от волиняки, вони просто служать польській державі. І вони на співпрацю з волинським об'єднанням не йшли. Ну і єдине, що два посли, це Скрипник і Онуфрійчук, уже під кінець останньої каденції польського сейму були розчарувалися в цій пропольській політиці, підтримали, зокрема, проект Скрипник підтримав, тільки значить, Степан Скрипник, майбутній патріарх Мстислав, підтримав проект територіальної автономії, внесений УНДО, за що його виключили з Волинського українського об'єднання. Тобто от Скрипник пішов на співпрацю з УНДО, тобто з галичанами, тоді як більша частина членів Волинського українського об'єднання і далі, хоча і теж частково вже були розчаровані в тій польській орієнтації, але далі цієї пропольської орієнтації трималися. Тобто під кінець польського парламенту існувало між цими двома групами послів і сенаторів відчуження. Друге ваше питання стосувалося... Про радянську орієнтацію? Тобто, так, коли про радянську орієнтацію. 33-й рік це вже був повний кінець, тому що після 33-го року, після того, що стало відомо про Голодомор, про терор, в тому числі терор проти українських комуністів, про самогубство Хвильового і Скрипника, вже тільки такі затяті радянофіли, комуністи далі орієнтувалися на Радянський Союз. Тоді як в 20-х роках оця радянофільська орієнтація охоплювала не тільки комуністів і прокомуністичні сили, прорадянські симпатії були сильні в Українській народно-трудовій партії, пізніше в УНДО, в частині радикальної партії. Тобто навіть ті, які не поділяли комуністичних поглядів, бачали в радянській Україні майбутню українську державу, і Петрушевич орієнтувався на його прихильників в Галичині, орієнтувалися на радянську Україну. Цих ілюзій позбувалися поетапно. Ну, в мене таке враження, що саме якщо брати політикум, а не, так би мовити, популярність серед населення, то 25-й рік був піком радянських впливів і в українській УНДО, і в українські військові організації. З 26-го року вже починається поступове розчарування, і радянофіли виходять з УНДО, створюють невеличку українську партію праці. Наступна віха – це 29-й рік, це початок колективізації, початок дедалі більше розгортання репресій, і тоді українська парламентарна репрезентація робить першу гучну антирадянську заяву проти терору в радянській Україні. Далі це все посилюється, і вже на початку 30-х років
Так, ситуація така, що якщо раніше українці, в тому числі не комуністи, борючись проти польської влади, відчували за собою нібито міцний тил у вигляді нібито напівсуверенної радянської України, то тепер вони бачать, що цього тилу нема, що вони затиснені з одного боку між радянським терористичним тоталітарним режимом, а з другого боку польською авторитарною державою. В цих умовах постає питання, що робити, і частина говорить, що нема іншого виходу, як шукати якогось компромісу з меншим ворогом, з польською державою. Ну і от 33-й рік, оці трагічні події, вони остаточно поховали радянофільські ілюзії, і це була одна з причин, там було цілий ряд причин, але одна з причин, чому керівництво УНДО вирішило піти на нормалізацію стосунків з польською державою. В тому числі, от якраз 33-34 рік, ставка робилася на те, що можливо відбудеться інтервенція західних держав за участі Польщі проти Радянського Союзу, і от тут треба все-таки шукати якогось компромісу з Польщею на антирадянській платформі. Тобто 33-й рік уже був кінець радянофільської орієнтації поза обмеженим колом таких затятих комуністів. Ну, але, як відомо, комуністична партія Західної України таки проіснувала до 38-го року, коли самі ж комуністи її ліквідували, і це вже був повний крах цих радянофільських ілюзій в Західній Україні. І третє питання, чому так немає прямого до моєї книжки? Ну, спробую викласти свою точку зору. Ну, по-перше, все ж таки не слід перебільшувати рівень української національної свідомості. Тому що ми знаємо з багатьох документів, що до 14-го і навіть до 17-го року значна частина українців навіть не могла окреслити чітко своєї національної приналежності. І тобто ситуація була така, що процес формування української нації, який йшов, він ще був далекий від завершення, але ситуація виникла така, що треба було утворювати державу. Ну і це була одна з причин, чому все ж таки цього не вдалося зробити. Друга структурна, так би мовити, причина. Не всі соціальні групи, властиві, так би мовити, нормальні нації, не були українці. То не було або була в зародковому стані українська буржуазія, клас підприємців, який необхідний для нормального функціонування суспільства, в тому числі для створення держави. Не було, або він був дуже сильно русифікованим, робітничого класу. І це була причина, чому українці програли боротьбу в містах. А саме в містах вирішилось доля української революції. Міське населення значною мірою було проти української державності. Українці були нацією селянською з невеличким прошарком інтелігенції, яка її очолювала. Ці структурні, так би мовити, недоліки теж були причиною провалу українських визвольних змагань. Далі. Несприятлива міжнародна ситуація. Жодного союзника, особливо після краху Німеччини в результаті Першої світової війни, і то Німеччина була не союзником, а фактично окупантом України. Жодного союзника в Україні не було, зато ворогів було кілька. Це і Червона Росія, і Біла Росія, і Польща, за винятком оцього союзу Пілсудський, Петлюра. І в такій несприятливій міжнародній ситуації, коли і Антанта не хотіла цієї української держави, незважаючи на те, що українці хотіли завоювати прихильність Антанти, але їм це не вдалося. Ці несприятливі ситуації, тільки монолітна єдність українців могла зарадити ситуацію. Але от чого не було, того не було. От якраз монолітної єдності не було. Гетьманці воювали з УНРівцями, були тертя між ЗУНР і УНР, в кожному українському таборі були свої отамани. Ну там, як кажуть, де два українці, там три гетьмани. І оця ситуація такого браку єдності, вона в цій несприятливій міжнародній ситуації, при всіх цих структурних недоліках, привела до того, що українська держава не відбулася. До цього слід додати ще ряд помилок, допущених українським керівництвом. Але я погоджуюся з Лисяком Рудницьким, що неправильно говорити про поразку української революції. Українська революція частково мала успіх, тому що якщо ми порівняємо стан української нації на початку 20-х років з тим, який був перед 17-м роком, то це небо і земля. Тобто відбувся величезний поступ. І недаремно більшовики вже змушені були з цим рахуватися. І вони не пішли на повну
ліквідацію української держави, а створили таку квазі чи псевдодержаву у вигляді української СРР. Але от війна за незалежність, вона справді зазнала поразки, і тут можна називати різні причини, зокрема, от у мене такий погляд на причини поразки війни за незалежність. Дякую. Дякую. Дякую дуже за відповіді на запитання. Так, дякую, пані професор Тетяна Гашко, будь ласка. Я мала інше питання, але спершу зроблю одну ремарку, бо мене це страшенно дратує. Зокрема, теза про селянськість української нації. А є в нас якісь статистичні дослідження, скільки було підприємців, скільки було людей з вищою освітою, скільки було робітників і скільки було селян і таке інше. Мені здається, що це той стереотип, який нам нав'язаний російською і радянською історіографією, і ми його продовжуємо повторювати. Старосольський, Крип'якевич, я не є спеціаліст цього періоду, Рудницький, зрештою. Ще раз кажу, я не є спеціаліст цього періоду, але мені здається, що ми так от прийняли цю тезу собі, і цієї тези тримаємося насправді. Але якщо ми добре подумаємо, то серед інтелігенції, зокрема в Галичині, було чимало українського походження. Я менше знаю ситуацію в підросійській Україні, але зрештою те, що пан Олександр зачепив русифікований робітничий клас, очевидно, йдеться власне про підросійську Україну. Тобто в нас якийсь такий, мені здається, існує штамп у голові, і ми цього штампу тримаємося. Але насправді серйозних досліджень на цю тему щонайменше я не знаю. І я думаю, що пора від цього відмовлятися. Це моя така ремарка, даруйте, може вона не зовсім професійна, але я рівно те саме можу сказати по відношенню до того періоду, який я досліджую. Там теж існує оце переконання про відсутність української шляхти, про відсутність, про селянськість і все таке решту, а це абсолютно не, ну, щодо мого періоду, абсолютно нерелевантне. Моє ж питання було в іншому. По-перше, дякую, пане Олександре, за цікаву книжку і за цікаву презентацію, але, знову ж таки, підхід доволі традиційний. Політична боротьба, політичні ідеї, парламент, і так воно якось діють, наче не живі люди, а якісь машини, зібрані образи, і вони жили тільки цією українською ідеєю. А насправді це все були живі люди зі своїми болями, сім'ями, переконаннями, уподобаннями, з освітою, якимись помилками, зрештою. Чи не хотіли б ви продовжити це дослідження і написати такий просопографічний портрет цієї української репрезентації парламентської, не роблячи акцент, власне, на цю парламентську боротьбу, а саме на їх життєві стратегії і на саме це середовище, як воно між собою комунікувало, які ідеали випрацьовувало помимо оцих політичних ідеалів, які були культурні маркери, що вони читали, зрештою, які вистави вони дивилися, на що вони орієнтувалися, що хто був їхнім кумиром серед культурних діячів, зокрема. Тобто, ну, власне, про цих людей, як про живих людей написати. Що ви про це думаєте? Дякую. Дякую. По-перше, ну, я не пам'ятаю, коли ми з тобою перейшли на ви, ти кажеш, ніколи не мав жорсткішого критика, ніж ти, моїх праць. Відповідаю на першу ремонту. Ні, Таню, це не стереотип, це сумна реальність. Щодо статистики, то стосовно Галичини є підрахунки, що ця українська інтелігенція посідала близько 1% населення. Мабуть, замало. Щодо ролі підприємців, справді питання щодо Галичини слабо досліджене, але тут є певний прорив. Це праця Оксани Пасіцької, український Манчестер, здається, вона так називається, яка якраз показує історію цього українського підприємства. Але навіть при всьому цьому це кілька чи кілька десятків успішних підприємців, які не становили соціальної групи свідомої своїх інтересів, не мали своїх станових організацій і так далі. Тобто вони як окремі індивіди могли там впливати на політику, але проблема не в тому, що не було українських підприємців. На тій же Східній Україні були Терещенки, Хариторенки, не було класу. Не було класу,
користуючись марксистською термінологією, чи якою завгодно, який міг зіграти свою роль як суспільна сила. Ну і стосовно русифікації, український пролетаріат був, але це був пролетаріат гуралень і цукроварень. Пролетаріат Донбасу, пролетаріат великих підприємств був російський або русифікований. І те, що я кажу, це по суті всі дослідники поділяють, і не тільки дослідники, а й політики, ідеологи, Донцов, якого важко звинувачувати в якоїсь там недооцінці потенціалу української нації, який був елітарним ідеологом і постійно підкреслював роль української еліти. Він в 29-му році пише статтю «Доміст», в якій він пише, і справедливо пише, що ми програли наші визвольні змагання, тому що міста були в чужих руках. Він ставить завдання – українці повинні завоювати міста. І це, до речі, було зрушення мислення самого Донцова. Якщо раніше він позиціонував себе як такого селянського ідеолога і говорив, що головний клас, на який ми покладаємо надії, це селянство, тепер він доходить висновку, що ні, треба завоювати міста, тому що саме в містах вирішується справа майбутньої української держави. І те, що міста були не в наших руках, вони виявилися в руках чужинців, і було причиною, чому ми прогнали наше визвольні змагання. Таким чином, ні, Тетяно, це не стереотип, це реальність, і це треба далі досліджувати. І ти маєш рацію в тому, що досліджень на цю тему бракує, але все ж таки загальна картина, як мені видається, була саме такою, про яку я говорив. Друге твоє запитання і разом з тим зауваження. Можна я ще, перепрошую, що перебуваю, я би ще тут хотіла сказати одну маленьку річ. Насправді ми пам'ятаємо, що на початку ХХ століття це була певна інтелектуальна мода, оце опертя на селянство. Згадаємо Грушевського, який рівно так само говорив про ті ж міста, про не нашу культуру і так далі. Я думаю, що все це потребує певного перегляду насправді. І якщо говорити про роботу Пасіцької, то буквально недавно вийшла цікава робота Тетяни Водотики, знову ж таки про українське підприємництво. Має бути ближчим часом презентація цієї роботи, де є дослідження про цього підприємництва саме на підросійській Україні дореволюційній. І мені здається, що це дуже важливо, коли з'являються отакі дослідження для того, щоб зробити певний крок в іншому напрямку дослідження української історії. Вибачте, будь ласка. Що... Та я тільки за. Я ще раз кажу, що це треба досліджувати. Тим не менше, дослідження українського підприємництва, я можу помилятися. Воно не змінить загальної картини, що оце підприємництво, його політична роль була недостатньою для того, щоб вирішально вплинути на долю боротьби за українську державу. І твоє друге питання і зауваження. Так, це недолік моєї книжки. І я хотів дати щось на зразок колективного портрету української парламентарної репрезентації. Ну, але часові рамки, за які я змушений був виконувати свій грант, і тут згадаю покійного Ігора Скочераса, який стояв наді мною, значить, занесеною сокирою, і казав, що ти мусиш здати книжку до такого числа. Змусили мене від ряду тем, які я хотів розкрити, відмовитись для того, щоб все ж таки книжка вийшла. Ну, як виправдання, можу сказати, що такий колективний портрет для частини української парламентарної репрезентації дав Мірослав Шуміло. Правда, ти там теж не знайдеш, в які театри вони ходили, яких письменників читали, який там був їхній побут. Він говорить про такий політичний колективний портрет. Що ж до їхніх уподобань, їхнього особистого життя, їхнього зв'язку з політикою, це дуже складне і цікаве завдання. І тут треба писати, може, не стільки колективний портрет. Першим етапом має бути біографія хоча б частини тих найактивніших парламентарів. А вже другим етапом може бути справжня просокографія, тобто певні узагальнення і представлення такого багатогранного політичного портрету цієї української політичної, не політичного навіть портрету, а просто колективного історичного портрету цієї політичної еліти українців, яка була зосереджена в українському парламенті. Мені було б цікаво цим займатися, але найближчим часом, ти прекрасно знаєш, що в мене є інші проекти, і тому я це заповідаю іншим дослідникам. Взагалі я розцінюю свою книжку як такий проміжний етап дослідження, спроба узагальнення, дуже недосконалого,
але яке може стати стимулом для інших дослідників поглиблювати, розширювати ті чи інші аспекти, в тому числі аспект просопографічний. Дякую. Я дуже дякую. Єдине, що, пані Тетяна, я би прохав вас опустити руку. Дякую, да, ви це зробили. І як модератор я дозволю собі втрутитися. Ви маєте на увазі усю книгу? Тетяна Водотика, історія успіху українських відносин 19 століття. 2020. Я її не бачив, треба ознайомитися. Знаєте, я знайомий з цією книгою, і просто є такий момент, що да, тут дійсно видатні українські підприємці, тільки вони є українськими тільки тому, що працювали вони в Україні. Це, ну, от в тому та й проблема, так. Я дозволю собі відкрити при вас цю книжечку. Знаєте, тут крім Яхненків, Семеренків, Петерещенка, є, наприклад, Хаїм Каган, грецький десант, Теодорос і Піріко Родоканакіс. Ці люди були підприємцями і вони діяли в Україні, але їхня економічна і політична діяльність були не пов'язані з українською справою. От. І цей момент треба як-то враховувати. Такі ж речі можна, наприклад, відзначити про Харків. У нас, ну, я сподіваюся, мені вдасться організувати серію вебінарів з участю харківського дослідника Андрія Парамонова, як є великий комплекс досліджень бізнесменів саме Харкова часів промислового переворота, які відзначилися і були, чия робота доволі часто була німецького походження, да, і чи економічний капітал і внесок був відомий на всю Російську імперію, але вони не були, знову ж таки, пов'язані з українським рухом. З іншого боку, дозволю собі зауважити, що на каналі «Історичний вебінар» «Historical Webinar» є вебінар за участі пані Валентини Піскун, яка, до речі, от все ж таки, ну, теж може бути тут трошечки на користі пані Тетяни Гошко, в тому плані, що вона стверджує, що охоплення українцями на Дніпрянщині, мова що саме про Дніпрянщину, кооперативним рухом, ну, дозволяє все ж таки дещо збільшувати акцент на, принаймні, наявності дрібних підприємців. Але не настільки, щоб впливати на ситуацію в цілому. От, це моя маленька заувага. Так, оскільки я не бачу піднятих рук, я собі дозволю одразу кілька питань. Одне питання. Петро Гаврилішин, будь ласка, я поступлюся місцем. Дякую, доброго вечора. Добрий вечір. Вітання з Івано-Франківська. Маю до вас таке питання, воно більш, можливо, вузьке, але, власне, можливо, воно мені допоможе поглибити свої пошуки. Тож я пишу зараз дослідження про Богдана Гаврилишина, економіста, мецената, так, на честь якого минулого року у Львові названа одна з вулиць. І я знайшов в одній з польських газет такий цікавий факт, що його батько Дмитро Гаврилишин балотувався у 1938 році до Сейму Польщі. Зараз, секунду, скажу щось точніше. Балотувався від Бучицького виборчого округу номер 64. І він конкурував там Юзеф Сава, Володимир Целевич і ще там кілька прізвищ. Роман Слюсар, адвокат, ну і є цей і Дмитро Гаврилишин. Власне, в одному з інтерв'ю, зокрема в інтерв'ю з дисиденту Івану Дзюбі, він згадував, що Богдан Гаврилишин згадував, що інколи проходили вибори до Сейму, і мій батько був збірним війтом на 12 сіл, його навіть хотіли вибирати до Сейму. Мене, власне, цікавить, який факт. Оскільки, ну, Тернопільський архів, він обласний, він дуже слабкий, бо, власне, Тернопіль був знищений під час Другої світової. Скажіть, чи можна знайти якусь більш поглиблену інформацію про цього Дмитра Гаврилишина, власне, як кандидата, наприклад, чи був він від якоїсь
політичної сили, чи як не знаю, там сам від себе, чи який там був принцип, я не дуже добре знаю специфіку виборів того часу, так? І де можна щось про це більше щось, наприклад, віднайти, чи навіть результати того голосування, ну, якусь більш детальнішу, розширенішу інформацію. Знаю, що він займався такою і підприємницькою діяльністю, цей Дмитро Гаврилишин, так, зокрема, він там експортував свиней до Данії, спільно ще з одним євреєм. Знаю, що вирощував хміль в більш таких великих масштабах на броварні до Львова. Так, і був одним з небагатьох українських підприємців на Бучаччині. І, зокрема, теж знайшов там згадку, що коли його син відкрив український магазин в Бучачі, єдиний українець, який відкрив магазин в Бучачі, так, там в Бучачі дуже сильно євреї переважали, то в нього навіть була проблема із закупівлею товару, там був магазин мішаних товарів для магазину, бо він хотів купляти в українців, з українських гуртовень, а таких було дуже-дуже мало. І він навіть мав з проблемою з пошуком товару, де би, якщо, ну, власне, товару, в якого купити в українці. Зрештою, він мусив знову ж таки з тими ж самими євреями мати бізнесові справи. І, власне, це в контексті, який був український бізнес в той час. Тобто, так, маємо таку глибинну Галичину, Бучаччина. Це так дуже коротко. Добре, дуже коротко, так. Не знаю, чи я зумію вам допомогти. З чого б я починав, якби мене це цікаво? Я би переглянув газети «Діло» і «Свобода», газети «Вундо» за 38-й рік, де публікувалися матеріали, хто висунутий кандидатом, як проходили вибори і так далі. Тут важливо знати, чи був Дмитро Гаврилишин. Чи він був членом УНДО? Тому що з українських політичних сил організованих тільки дві сили. УНДО і Українська народна обнова, католицька партія, брали участь у виборах, але вони брали участь у виборах, так би мовити, єдиним блоком. І якщо він конкурував з Володимиром Цилевичем, то один з двох варіантів. Або він був, так би мовити, запасним в тому списку після Цилевича, бо переміг на виборах Цилевич. Але справа в тому, що як переміг? Всі кандидати були погоджені з польським урядом, і угода була така, що від кожного округу там треба було обирати двох депутатів, двох послів. Виборців закликали голосувати за одного польського першого у списку і за одного українського кандидата. І якщо він був, так би мовити, другим чи якимось там у списку після Цилевича, ну то заздалегідь, по суті, планувалося, що оберуть Цилевича. Якщо раптом він був якимось незалежним кандидатом, я навіть не знаю, що такі були, але можливо були спроби висунути якихось альтернативних кандидатів. Хоча всі інші політичні сили, крім УНДО і УНО в Галичині, всі вибори бойкотували. Ну, тоді ситуація зовсім інша. Але у всякому разі, можливо, списки кандидатів можна знайти у цих, ну, напевно, в цих двох газетах. «Діло», яке висвітлювало ці події, але «Діло» тоді було в опозиції до керівництва, і «Свобода», яка була рупором, власне, Центрального комітету УНДО. Попробуйте там пошукати інформацію. Дякую. «Діло», до речі, доступне в інтернеті. «Свобода», тут вже треба йти в бібліотеку і гортати підшивку. І такі маленькі просто запитання, я просто не фахівець з цього періоду. І збірний війт від 12 сіл, таке існувало? Тобто, що це було? Ну, бачите, я не спеціаліст місцевого самоврядування. Напевно, щось таке було, щось як така територіальна громада, чи така велика сільрада, як би ми сказали, де був збірний війт. Напевно, була така практика, але я не можу вам сказати, тому що я ніколи не цікавився цим питанням. Дякую. Так, тепер можу поставити питання я. Шановний пане Олександре, скажіть, будь ласка, ви оце згадали про прорив шакальського кордону, зокрема про прорив його з боку кооперативного руху, який був пов'язаний з КПЗУ. Скажіть, будь ласка, а вам зустрічалося
взагалі, не тільки в роботі, ну, в даному конкретному випадку, а взагалі в контексті дослідження, інформація про співробітника радянського торгпредства Жмурка, який начебто передавав КПЗУ 50 тисяч доларів на початку 30-х років. Ні, про такого співробітника мені не траплялося. Я маю інформацію про інших співробітників радянського постпредства, про торгпредство говорили, так? Так, я мав тих архівних документах, які я досліджую, фігурують інші люди. Це з радянського постпредства, це Бісідовський, який пізніше втік за кордон, написав антисталінські спогади, але тоді він, якраз він був оцим зв'язковим, який вимагав у радянського наркомату закордонних справ, а також від ЦК Компартії більшовиків України, суми, він зазначав ті суми, які треба дати, скажімо, на функціонування клубу Української соціал-демократичної партії, який перебував під впливом КПЗУ і так далі. А також інші, до речі, фінансував він антиурядові групи в Польщі. Далі це Шумський, Олександр Шумський, якого ми знаємо як лідера так званого шумськізму. Він був повноважним представником, спершу він був повноважним представником України в Польщі, коли ще існувало українське представництво. Він займався цими контактами. Потім цим займався Михайло Лебединець, колишній український СР, і потім більшовик, і працівник радянського повстпредства. І саме Лебединець зіграв головну роль в утворенні сільробу. Він був ініціатором цих переговорів. Він це інспірував між Волинським сельсоюзом і Галицькою партією народної волі. Ну і нарешті Юрій Коцюбинський. Юрій Коцюбинський, і от, власне, у зв'язку з цими іменами час від часу постають певні суми грошей, які передавались на їхню діяльність. І при чому, от що цікаво, що пише Коцюбинський, він дає такий портрет лідерів Сельсоюзу, який дозволяє сумніватися, що вони були такими щирими прихильниками комунізму і радянської влади. Він каже, що вони мене намагаються використовувати. Вони витаскують в мене суми грошей певні на революційну діяльність, потім десь пропадають, роблять те, що вони вважають за потрібне, потім знову приходять до мене. Тобто це фінансування було, і за документами, які зберігаються, зокрема, в Центральному державному архіві громадських об'єднань України в фонді Центрального комітету Компартії України, ці певні суми можна простежити. Ну, але з діяльністю саме торгпредства і такого собі товариша Жмурка я не знаю. Дякую. Тепер наступне питання, але коротке пояснення, чому я спитав про Жмурка. В Харкові в минулої осені вперше в Україні були видані спомини Йосипа Гірняка. Вони виходили тільки один раз, в 82-му році видавництво «Смоласкіп» в Нью-Йорці публікували. Гірняк був тернополянином, галичанином за походженням, та провідним актором театру Леся Курбаса. І його родина, на відміну від нього, залишилася на землях підвладних Другій Речі Посполитій. От в цьому питанні в мене таке, з огляду на цю книжку, у мене таке питання, яке певною мірою є продовженням питання, можливо, пані Тетяни Хашко. Мене цікаво, чи ті діячі, які потрапили до польського СЕМу, чи були, наприклад, у них родичі або близькі друзі, що в силу тих чи інших обставин після визвольних змагань і війни за державність опинилися на території УСРР? І чи вони якось реагували на приїзди до Польщі діячів, українських культурних діячів радянської України? Я такої інформації не можу пригадати. Припускаю, що та частина українських парламентарів, яка походила з північного західних українських, зокрема з Волині, вона має більше шансів
мати родичів в Радянській Україні, хоча і стосовно галичан не виключаю, оскільки багато галичан, як відомо, поїхали в радянську, на свою голову, поїхали в Радянську Україну будувати, як вони вважали, українську державність. І там практично поголовно загинули. Чи мали такі родинні зв'язки посли і сенатори українські? Зараз пригадати не можу, чи я мав таку інформацію. Здається, такого не було. А стосовно приїздів українських культурних діячів, ну, залежно коли. До 29-го року, так, на ура. Так, мене цікавить в даному випадку до 29-го року, бо Герняк, наприклад, згадує про кілька виїздів Курбаса і колег, ну, його колег-співробітників по театру, і частина з них проїздила через Варшаву, на відміну від Герняка, який їхав до своєї родини, ну, в Тернопіль, да, чи там до Львова. І там є згадка про те, що у них там були зустрічі з українськими. Ну, я не, знову ж таки, я спеціально не засліджував цим питанням. Я розумію, просто питання, чи... Знаю, що загальний контекст, так, українці, особливо до 29-го року, охоче ходили на ці зустрічі. І ліві, і праві. І члени УНДО ходили на ці зустрічі, а українські посли і сенатори, ну, принаймні, ліва ця частина української парламентарної репрезентації, я ще раз повторюю, що переважна більшість це були соціалісти, колишні члени Української партії соціалістів-революціонерів, Української соціал-демократичної робітничої партії, дехто з них пізніше став комуністів, вони ходили на прийоми в радянське посольство, вони там пили каву і горілку з послом, і, безперечно, вони контактували із українськими культурними діячами. Тобто так, це була загальна практика, але після 29-го року це вже, так би мовити, відбувається розкол. І далі вже контактують, скажімо, з радянським консульством у Львові, ходять на візити скрипника, скажімо, до Львова, вже тільки ліві. От, а праві ці речі, праві і центристи ці речі бойкотують. Тобто 29-й рік він був таким переломним роком в цьому плані, і от саме арешти членів сфабрикованого СВО, спілки визволення України, і пізніший процес над ними був таким рубежем, після якого вже стало поганим тоном ходити на зустрічі з радянськими представниками. І це продовжували робити тільки ліві і такі, ну, переконані радінофіли, як, скажімо, Антін Крушельницький і люди його кола. А Антін Крушельницький, він з актором Крушельницьким якось пов'язаний? Ким? Актором Крушельницьким. Яким актором? Мар'яном чи як? Ну, я такого не знаю. Там була ціла родина Крушельницьких, але, наскільки мені відомо, вони в основному займалися письменницькою діяльністю. Вся родина загинула в Радянському Союзі в 34-му році за винятком 8-річної Лариси Крушельницької, яка... Хто? Актор Мар'ян Крушельницький, знову ж таки, з театру Березіля Курбаса. Ну, по-моєму, ні. По-моєму, він не був членом. Ну, напевно, він має якесь відношення до цієї родини, але йдеться про Антона, про Тараса, його сина, і ще Іван Крушельницький. От, ну, вціліла з цієї родини, яка в 34-му році, їм вистачило розуму, як в 34-му році емігрувати до Радянського Союзу, вони не вірили всім цим повідомленням про Голодомор, про терор, і, безперечно, вони там через кілька місяців всіх їх поголовно розстріляли. Вижила тільки 8-річна Лариса, яка поневірялася, але потім їй через Червоний Хрест вдалося повернути матері в Галичину, і пізніше вона стала дуже відомою українською радянською археологиною, і написала дуже цікаві спогади під назвою «Рубали ліс спогади галичанки», які, до речі, спонукав і помагав писати мій друг Андрій Павлишин. Оце те, що я можу сказати в контексті оцього от радянофільства. По суті, Крушельницький і його родина були цими останніми зубрами з галицької інтелігенції, які попри все, попри всі ці інформації, які вони вважали накликами, стояли на радянофільських позиціях. І за це поплатилися життям.
Добре, дякую. І ще в мене одне питання з приводу того, що ви згадували про те, що коли у польської держави був статус окупанта наданий її Радою Антантою, да, питання про Галичину переписно передбачалося вирішуватися на Побіссикі. Не передбачалося. Не передбачалося. Просто йшлося про те, що це питання має право вирішувати держава Антанта, держава переможниці. Плебісцит був одним з варіантів, і на деяких спірних територіях плебісцит проводився. Але в Галичині рішення про плебісцит не було прийнято, і Рада амбасадорів, а це були посли і міністри закордонних справ чотирьох держав, Великої Британії, Франції, Італії, Японії, просто в середині березня, 14 березня 1923 року, прийняли рішення, що от визнається східний кордон Польщі і визнається права суверена Польщі над Східною Галичиною, при тому, що Рада амбасадорів бере до уваги, що Польща визнала, що з огляду на мішаний етнічний склад цих земель, їм необхідно надати автономію, чого Польща не виконала. От і все, ніякого плебісциту не було. І навіть не передбачалося. Передбачалося в раніших перемовинах, от коли ще тільки в 19-му році Антанта визнала просто де-факто, що надала Польщі право поширити свої військові операції на Східну Галичину, що по суті означало право на окупацію. Це був результат програної українцями польсько-української війни. От тоді були розмови, що за якийсь час був такий план, що на 20 років Польща має отримати мандат на Східну Галичину, а потім відбудеться плебісцит. Але це залишилося на рівні проекту, і після 23-го року про це вже не згадували. Доля Східної Галичини рішенням Ради амбасадорів вважалася остаточно вирішеною. Без всякого плебісциту. У мене питання трошечки такого кшталту. А ось це відсутність саме факту проведення плебісциту, просто передання цієї території під польський суверенітет, да? А тобто ця історія мала якесь пов'язання з численними провалами плебісцитів і повстанням на Горнім Шльонську? Можливо, але я спеціально цього питання не досліджував. У всякому разі, я думаю, ситуація була така, що держави Антанти брали до уваги такі фактори, що, по-перше, польський уряд був категорично проти проведення всякого плебісциту, бо, як правильно пише польський історик Грегорж Матика, вони розуміли, що вони його програють при тому етнічному складі населення Галичини, який був. Деякий час це питання було в підвішеному стані, але врешті-решт суто таких не принципів, а політичних інтересів було прийнято таке рішення. Чому? Тому що Польща, на думку держав Антанти, мала служити бар'єром, по-перше, проти Радянського Союзу, а по-друге, проти можливого відродження мілітарної сили німецької держави. Польща, таку сильна Польща, таку роль грати могла. Якась ефемерна Західноукраїнська Народна Республіка, від якої лишився тільки уряд Петрушевич у Відні, очевидно, з точки зору Антанти, не могла таку роль грати, тим паче, що був великий шанс, що якщо ця Західноукраїнська Народна Республіка отримує незалежність, то її захоплять більшовики, що Антанту не влаштовує. І от, керуючись цими політичними інтересами, Антанта, по суті, відмовилася від того принципу, який нібито сама поділяла, що кордони в повоєнній Європі повинні бути проведені за національною ознакою, мають утворитися національні держави. Українців це, як виявилось, не стосувалося. Добре, дякую. І ще одне питання. А українські парламентарі в Сеймі, Сенаті, Другої Речі Посполитої, які взагалі діячі УНДО, вони мали чи вони підтримували якісь контакти з Вільгельмом Габсбургом? Ні, такого мені не відомо. Наскільки мені відомо, жодних контактів з Вільгельмом Габсбургом, я, в всякому разі, такого не зустрічав, що вони підтримували контакти з Вільгельмом Габсбургом.
Добре. Здається, їх ця постать не цікавила. Ну, це мене цікаво. І цікава саме подібна відповідь. Так, і, значить, шановні колеги, оскільки я не бачу більше піднятих рук, я так розумію, всі питання вичерпані, всі коментарі надані. Пані Марина Бодзар, будь ласка. Так, потім Олег розіграє. Можна? Так, звичайно. Насамперед хочу подякувати пану Олександру за і дуже змістовну презентацію і за дискусію. Ну, у мене, можливо, таке трохи смішне питання, ну, і воно, можливо, прямо не стосується змісту презентації, але от ви згадали про популярність ірландського проєкту на початку 20-х років, якраз от в цій спільноті галіційській. Але оце порівняння українського досвіду з ірландським досвідом, ну, як відомо, воно ж було дуже поширене і в колах українських інтелектуалів і надніпрянської країни, і там в роботах Антоновича оці порівняння були. А як ви думаєте, а з чим це було пов'язано? Чому от для української спільноти, такої, ну, національно орієнтованої для українських інтелектуалів другої половини 19-го, початку 20-го століття, ірландський досвід був таким таким близьким? Оце порівняння України і Ірландії. Чому? Як ви думаєте? Ну, мені здається, відповідь очевидна, тому що бачили аналогію між становищем України в складі Російської імперії і становищем Ірландії в складі Британської імперії. І крім того, з деякого часу ірландський досвід розглядався як приклад успіху, який і постійно ми бачимо посилання на цей ірландський досвід. Навіть Василь Мудрий, лідер української парламентарної репрезентації, започатковуючи політику нормалізації, він пише статтю з обґрунтуванням цього і пише, що, ну, зараз нам територіальна автономія здається чимось недосяжним, але згадаємо Ірландію, з чого вони почали і до чого вони прийшли, а це значить, що і для України це може справдитись. Ну і навіть той факт, що значна частина Ірландії от втратила свою мову власну, в Україні не було таке настільки драматичне становище, але теж був цей процес русифікації, і теж це спонукало до певних паралелей. На цю тему недавно вийшов англомовний збірник, називається він щось «Україна-Ірландія», де ось це порівняння Ірландії і України дослідники різних країн аналізують під різними кутами зору. І він, оцей збірник «Україна-Ірландія», він дає найбільш повну картину оцих аналогій, цього порівняння, впливу, рецепції ідеї. До речі, я там вмістив статтю в цьому збірнику, де я порівнюю Sinn Féin IRA, Ірландську республіканську армію, і ОУН УПА. От я наводжу там і ряд аналогій, і показую і принципові різниці, які відбувалися між тими організаціями. Тому я просто переадресовую вас до цього збірника. А що стосується моєї статті, якщо когось цікавить, я просто можу її відправити, читайте. Вам. Добре, я надішлю вам цю статтю. Дякую. Я буду вдячний. Так, і тепер пан Олег розіграє. У мене просто маленький коментар, на 2 хвилини я не буду колег затримувати. От, оскільки було питання плебісциту, то в мене така думка, мав бути, не мав бути. Мені здається, що там в 19-20 році от Україна і українські питання, вони вже держави Антанти не цікавили. Тому що після того, як був підписаний Брестський договір з німцями, а він уж виграв не Троїцький Союз, виграв Антанта, то мені видається, що в цьому контексті українці, ну, от в очах Антанти виглядали як такими там, ну, якщо не зрадниками, так, то союзниками держав, які програли. Та і взагалі мені здається, що українські питання,
там років Першої світової війни, воно ж не було актуальне. Ми не мали якоїсь такої політичної міграції, наприклад, як поляки. От. І в 17-му році Вудро Вільсон, відомий своїй промові, взагалі нічого не сказав про українські питання, а про поляків згадав. І мені видається, що тут ми тут ну, програли так дипломатично в роки Першої світової війни, коли ну, не лобіювалися на жодному такому ширшому міжнародному майданчику українське питання. І тоді вже пізно було, там, в 18-19 році, от, коли вже війна завершилася, і переможці от, ділять цей світ. І тут от, ну, загубилося, мені видається, це українське питання, але і важливо якраз цей брестський мир з німцями. Країна, яка програла війну, і тут ми якби не в дуже виграшній позиції були. Дякую. Ну, я би прокоментував так. Ви маєте рацію, але може не до кінця, тому що так, по-вашому, виходить, що ну, зовсім українське питання не цікавило. Стосовно українського питання в Галичині, все ж таки до 22-го року тривала боротьба. І, наприклад, Ллойд Джордж, поки він був прем'єр-міністром, він певною мірою українські інспірації підтримував. Але в 22-му році, значить, він припинив бути прем'єр-міністром, а наступний прем'єр-міністр Бонар Лоу вже змінив політику і погодився. Франція, вона завжди підтримувала Польщу. І він погодився з Францією, що ну да, треба віддати Східну Галичину. Тобто до 22-го року ще певна боротьба і певна зацікавленість була. Але тільки фактично не навіть не в 23-му, а вже в 22-му році питання було вирішено наперед. Дякую. І от тоді українське питання остаточно зійшло з міжнародної. Я перепрошую, а чим була зацікавленість Ллойд Джорджа? В нафтових родовищах? Припускаю, що в тому числі. Зокрема, про це пише мій науковий керівник Юрій Сливка. Він говорить, що да, от, боротьба за Галичину в тому числі була боротьбою за нафту. Ну і оскільки там досягнено було певного компромісу, який британські інтереси враховував, то Британія змінила свою позицію. Я не став цього твердження Сливки перевіряти і не можу ручатися за ці висновки, але цілком можливо, що економічні інтереси, не тільки інтереси геополітичні, про які я згадую, що Антанті потрібен був такий потужний заслон на два фронти проти радянської Росії і проти, можливо, відродження Німеччини. А можливо, цілком можливо, що економічні бізнесові інтереси теж бралися до уваги. Ну, до речі, про економічні бізнесові інтереси, то згадувалася подібна теза, хоча не розвивалася в роботах Ареста Субтинова і в його спільній книжці, по-моєму, Аркадій Жук чи Андрій Жук, от я забув, французький. Аркадій Жуковський. Аркадій Жуковський, так. Арест історії України. Да, от, в їхній спільній книжці от, ця теза повторювалася. А, так, треба зараз переглянути, візьму книжку, подивлюся, що вони на цю тему. Ось. З іншого боку, я тут просто хотів би зазначити, що на відміну від, ну, якщо ми кажемо про західну, про східну Галичину, на відміну від східної Галичини, яка все ж таки партія, якою працювали виключно в полі Габсбургів, да? і єдиний проєкт військовий, який був у регіон українських січових стрільців. У поляків були легіони, створені Пілсудським, які воювали на боці Гогенцоллерів у Східній Прусії. Легіони творилися у Франції. І легіони на початку 14-го року вони були навіть створені в імперії Романових. Потім через страти вони були розпущені, але процес націоналізації армії в 17-му році також відбувся на тому, що творився, зокрема, і польський корпус, який потім успішно перейшов кордон і приєднався до польської держави там в 18-му році. Так що в цьому плані, поляки розкладали, як зараз люблять казати, яйця в різні кошики. Тільки що хотів це сказати. І плюс, що було певне. Українська політика була слабша, ви маєте рацію, якщо ви до цього ведете. Так, я веду до цього, і ще я хочу нагадати, що, до речі, польська меншина вже була певною мірою активною в Сполучених Штатах на той момент. То чому, повторюся ще раз, яйця розкладалися набагато розумніше в різні кошики. Ну так і Ігнатій Падаревський, так, Марія Кюрі-Скадовська і багато
таких видатних діячів. А Роман Дмовський. Такі люди, які в еміграції діяли і лобіювали польське питання. Дмовський і Пілсудський, при тому, що вони були запеклими противниками, по суті, обоє працювали на майбутню, на різних, так би мовити, фронтах, на майбутню польську державу. І об'єднували це важливі державні моменти, так, як там Варшавська битва, інші моменти, так, а в нас ми, на жаль, не бачимо цього періоду української революції. Все-таки, ну і, колеги, не забуваємо, що навіть після Другої світової війни українці були розділені на надніпрянців і галичан. І боротьба тривала між ними, всередині цієї української громади, запекла. Замість того, щоб об'єднати зусилля на міжнародній арені, вони воювали активно між собою, не кажучи вже про довоєнні часи. Ну, і таке було так теж. Тобто поділи були різні. І політичні поділи на правих, лівих, там на радіонофілів. Воно не просто було, воно було феноменальним, тому що про це свідчить листування. І регіон, ну так, оце якесь таке певне культурне відчуження, воно все ж таки залишалося. При тому, що соборницька риторика така була, але от якоїсь такої довіри не було. До речі, от якщо ми беремо ОУН, от вони, ну, принаймні, на рівні проводу от якось це відчуження подолали, тому що там входили, дуже важливу роль відігравали і надніпрянці, і галичани. Добре. Так, і питання, я так розумів, вичерпані. І на цьому ми будемо закривати вебінар. Я запрошую тільки до завершального слова професора Олександра Зайця. Дякую, шановні колеги, за увагу. Я закликаю принаймні познайомитися з моєю книжкою. Ну і я очікую, що знайдуться в мене спадкоємці, тому що я не зовсім не очікую свою книжку як завершення, підвів підсумки. Це проміжний підсумок. Там от і Тетяна справедливо вказала на певні лакуни, і інші дослідники під час обговорювання мені вказували, що і цього бракує, і цього бракує. Так, багато чого бракує, але це проміжне підведення підсумків. Просто час від часу в історіографії потрібно робити спроби узагальнення, які можуть бути недосконалими, але вони відкривають можливості для дальших і глибших досліджень, до чого я і колег-істориків закликаю, а тих, хто просто цікавиться історією, ну що ж, книжка доступна, я можу її, хоча, так би мовити, видавництво поки що не дозволяє її вільно розмістити в інтернеті, але хто цікавиться, я охоче надішлю, читайте, робіть зауваження, охоче дискутувати. Дякуємо. Дякуємо, шановний пане професоре. Ну і на цьому ми будемо вже завершувати вебінар. Отже, нагадую, шановні глядачі, що нашим гостем був професор Олександр Зайцев, доктор історичних наук, кафедра історії Українського католицького університету. І пан професор представляв нам свою книгу «Українці в Сеймі та Сенаті Польщі 1922-1939 років». Запис відбувся в рубриці «Модерна доба українців Другій Речі Посполитій». Я дуже прошу всіх, хто нас дивиться, підписуватися на канал «Історичний вебінар», «Історика вебінар». Будемо вам вдячні за підписку одразу і за коментарі під відео, за вподобайки. Коли ви пишете коментарі і ставите вподобайки, ви запускаєте алгоритми Ютуба, які в свою чергу скеровані на те, щоб можна було дивитися більшої кількості людей відео за умов, що воно набирає саме коментарі, як мені було зазначено, і вподобайки. В часі наших вебінарів, які записуються в 75-й день повномасштабної московської навали, ми закликаємо всіх підтримувати Збройні Сили України. Зараз ви бачите на своїх екранах слайд, на якому заміщений банківський рахунок. Це рахунок Національного банку України, відкритий 25 лютого 2022 року спеціально для підтримки Збройних Сил. Це рахунок мультивалютний і такі заклики про підтримку Збройних Сил, вказівка цього рахунку і покликання на сторінку Національного банку у нас наявні в усіх вебінарах, причому зараз ви бачите слайд, на якому демонструється
банківські реквізити, як підтримати наші Збройні Сили України в гривні, але на нашому каналі безпосередньо знаходиться і сам лінк на сторінку Національного банку. І зараз ми туди переходимо, аби ви в цьому пересвідчилися. Отже, зараз ми на каналі, ви бачите, підготовлене до оприлюднення відео-вебінара, в якому мною, Владислав Ніценко, кандидатом історичних наук і головредом проєкту «Історичний вебінар», було взято інтерв'ю в Радоміра Мокрика, який презентує університет Карлова в Празі, який є доктором філософії, науковим співробітником філософського факультету Інституту досліджень Східної Європи. І ми з ним розмовляли про його книгу «Бунт проти імперії», яка побачила світ в цьому році, видавництво Баба Галамага. Вебінар так і називається. Розмова з автором книги «Бунт проти імперії». Перший коментар під відео, який ви тут бачите, є англомовний, і він містить собі той самий задемонстрований нами на слайді банківський рахунок. При розкритті ви побачите лінк на сторінку Національного банку. Якщо на неї один раз клікнути, вона відчиняється. Ось вона вже відчинилася. Ну і на цій сторінці ви можете бачити, по-перше, інформацію про те, що вже станом на сьогодні, точніше, станом на 2 червня, населення України, а також люди, які підтримують Збройні Сили України за межами України, перерахували на потреби Збройних Сил України 25,3 мільярда гривень. Лишень за травень місяць надійшло 777 мільярдів. Безпосередньо сама сторінка містить в собі можливість переказу коштів через систему PayPal, через реквізити банківської карти, через банківські реквізити, які подаються для низки валют. І банківські реквізити подаються для перекладу гривні, доларів Сполучених Штатів, євро, Баритійському фунті, австралійському доларі, канадійському доларі і польському злотому. Сторінка Національного банку доступна як українською, так і англійською мовою. Тут є мовний регістр, якщо на нього клікнути, вона одразу перемикається. І та сама інформація, що була нам зараз задемонстрована українською, тепер демонструється англійською. Цю сторінку можна використовувати як дієвий інструмент, надсилаючи її нашим колегам і знайомим за кордон і прохаючи їх підтримати Збройні Сили України в їхній звитяжній боротьбі проти московського агресора. На нашому каналі ми просимо про підтримку як Збройних Сил України в цілому, так і про підтримку спецпідрозділу ГУРМО України «Краків». Це спецпідрозділ, який був сформований з ветеранів полку «Азов». Вони фактично і виступили засновником цього спецпідрозділу, представниками Національного корпусу політичної сили, до якої входять колишні азовці і діючі азовці, а також добровольцями, які приєдналися до Кракена вже в часі повномасштабної московської навали, яка триває 15 місяців. Хлопці з Кракена мають свою сторінку у Фейсбуці, свій телеграм-канал, де вони регулярно вкладають відео про проведення бойових операцій. Ну і як багато українських військових, у них є потреби. Доволі часто на своїй сторінці у Фейсбуці хлопці оголошують збор на пересувні засоби, як то авто і дрони. Тому, будь ласка, ми зараз демонструємо вам реквізити благодійного фонду «Кракен», які ви можете переказати прийнятну для вас суму для того, щоб фінансово підтримати бойову роботу наших командосів. Давайте надамо їм фінансові засоби, які вони перетворюють на зброю і засоби технічної переваги, що допоможуть їм успішно виконувати завдання командування, нищити московських окупантів і наближати час відновлення українського суверенітету над всіма українськими землями в межах міжнародно визнаних міжнародним правом і кордонами 1991 року. Ми звертаємося до всіх тих, хто нас дивиться. Якщо ви схвально оцінюєте роботу каналу «Історичний вебінар» та «Історичний вебінар», ми будемо вам вдячні за фінансову підтримку. Ви зараз бачите слайд, де зазначений рахунок карти «Приватбанку», на який ми просимо вас перерахувати прийнятну для вас суму. Ми будемо вдячні за найменший переказ у 10 гривень. Всі ваші кошти, які ви перераховуєте, йдуть на те, щоб купувати інтернет і купувати Zoom, а також організовувати зустрічі з істориками і потім викладати їх в YouTube. Отже, будь ласка, долучіться до розбудови каналу «Історичний вебінар» та «Історичний вебінар». Хочу зазначити, що всіх, хто жертвує нам кошти, ми згадуємо протягом місяця
на який вони пожертвували кошти в усіх вебінарах, які в цей місяць робляться. І, відповідно, ми презентуємо слайди з нашими меценатами. Закликаємо вас ще раз підписуватися на канал «Історичний вебінар» та «Історикал вебінар». У нас дійсно є що подивитися. Для того, щоб ви в цьому переконалися, ми знову переходимо на канал. І зараз на каналі вже 239 відео. І вони презентують найрізноманітніші аспекти дослідження історії України, насамперед Польщі, Білорусі, меншою мірою Литви, Казахстана та інших держав і країн, дослідників яких нам вдається залучити до роботи вебінару. Я би хотів звернути вашу увагу, що найбільш повно, знову ж таки, у нас представлені зараз вебінари, присвячені історії України, Польщі і Білорусі. Фактично ці три країни у нас представлені від середньовіччя до сьогодення, причому найбільш розробленими і найчисельнішими, безсумнівно, є українська тематика, на другому місці польська, на третьому білоруська. До речі, я би от зараз звернув увагу, ви бачите, в рубриці «Економічна історія» вебінар за участі пані Валентини Піскун, про яку ми говорили в контексті сьогоднішнього вебінару. А також хотілося би вам зазначити, що в рубриці «Міжвоєнний СРР розстріляне відродження» ви можете знайти вебінар, в якому видавець Олександр Славчук презентує спогади Йосипа Єрняка. От зараз ми відкриваємо цю сторінку, і ось цей вебінар. Можете його зараз бачити на своїх екранах. І будемо вам вдячні, якщо ви захочете його переглянути, і він викличе у вас зацікавлення. Вебінар називається «Йосип Єрняк. Знайомий незнайомець». Повторюся ще раз, у нас є що подивитися, тож ми будемо вам вдячні за те, що ви насамперед підпишетеся на канал із дзвіночком. Потім поставите нам вподобайку, напишете коментаря під відео, поширите його в соціальних мережах. Коли ви ставите вподобайку, напишете нам коментар, ви запускаєте алгоритм YouTube, що починає пропонувати цей вебінар чи інший вебінар до перегляду всім тим, хто вже задекларував себе прихильником українського історичного контенту на YouTube. Цей вебінар, повторюся, вкотре записується в 476-й день повномасштабної московської навали, яка триває вже понад 15 місяців. В цілому це вже 9 років наголошеної війни, яку Москва проводить проти України з метою знищення української державності, української нації та ідентичності. Ми закликаємо всіх тих, хто нас дивиться, попри всі скрутні часи, насамперед зберігати спокій, докладати зусиль, аби підтримати і допомогти перемогти Збройним силам України, допомогти фінансово, дієво, той спосіб, який ви реально можете долучитися до наближення часу визволення українських земель і розгрому московського окупанта. Причому ми будемо вдячні і закликаємо всіх в цій складній ситуації, бо ця війна не буде, на жаль, короткотерміновою, вона вже триває 15,5 місяців. І тому нам треба зберігати спокій, холодний розум, ну і попри все виявляти пізнавальний інтерес до життя. Тобто читати книги, в тому числі історичні, дивитися фільми, серіали, програми, зокрема історичні. Обов'язково дивитися і підписуватися на канал «Історичний вебінар», «Історикал вебінар» на YouTube. Наприкінці традиційно. Слава ЗСУ, слава Україні, слава нації. Бажаємо вибухнути і дуже довго горіти в пеклі Московській Федерації. Дуже всім дякую і до побачення.